На Дніпропетровщині триває епідемія грипу і гострих респіраторних інфекцій. Із минулого тижня рівень захворюваності зріс на 6%. Місто Вільногірськ є лідером за кількістю захворілих в області. Загалом інфекція вразила наполовину менше людей, ніж торік у такий самий період. Проте не варто втрачати пильність. Пік епідемії очікують із кінця січня по березень. Лікарі зазначають, більше 75% захворілих на грип і ГРВІ – це діти. Окремі класи дніпропетровських шкіл наразі закриті на карантин. Как только вы видите, что дома ваш ребенок заболевает, не нужно его ни в школу, никуда отправлять. Вы себе и ребенка обезопасите от присоединения осложнений, и окружающие из-за этого не заболеют. Вы его оставляете дома и обязательно вызываете врача. Не нужно ходить в поликлинику, не нужно выходить на улицу. Сидите дома, ждите врача, давайте обильное питье ребенку. И врач придет, посмотрит и назначит симптоматическое лечение, которое даже бывает, в принципе, достаточно.